OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Вітаю вас, друзі! Нове загострення з боку Росії, точніше на Росії, а ще точніше від божевільних росіян, які забули зранку випити таблетки. Тому Україні кінець, забудьте це слово. А Зеленський розстрілює наших громадян кожен день. Вони там справді живуть у якомусь паралельному всесвіті, їй-богу. Відкрив свого рота та нагадав про своє існування також і Рамзан Кадиров. Пам'ятаєте, він нещодавно вже погрожував Україні. Или присоединил бы Чеченскую республику Украину, Дон. Или давно забрал бы, решил бы вопрос там. Дон, да, Дон, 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 Дон. Цитати великих. Так було і цього разу. У інстаграмі Рамзан Кадиров знову погрожував Україні та промовив полум'яну просто таки промову. Зараз придумали Україну. То Росія повинна приймати міри. І от я, якщо був би місце президента, я давно забрав би Україну. Правил би тебе війська, навел би порядок. Підписуйтесь на мій канал, якщо досі цього не зробили. Тисніть ваші русофобські лайки та залишайте під цим випуском такі ж самі русофобські коментарі. І давайте поговоримо детальніше про цих божевільних. Зараз придумали Україну, А що, Росія повинна уступати западним странам, які за 9 тисяч кілометрів за... між Україною і Америкою. Дуже сильна заява на геополітичну тему. Цікаво, а він сам розуміє, що несе? А сусід, найближчий сусід, це Росія для України. Отак, Російська Федерація і справді наш близький сусід, на жаль. Тому що цей сусід постійно веде проти нас війну, захоплює наші території та вбиває українців. Це агресивний сусід і було би краще, якби його не існувало. Це слов'янські народи. Ну, коли Рамзан Кадиров каже, що ми із ним це слов'янські народи, то я безперечно вірю так само, як і коли Сергій Кожугетович Шойгу каже, що ми із ним один народ. Америка захищає інтереси України. Нічого собі, до чого дійшло вже те саме зовнішнє управління. Раніше казали, що це Україна захищає інтереси Сполучених Штатів Америки, а тепер виявляється навпаки, це ми керуємо Сполученими Штатами. От хто не розуміє, що Америка України, і для України нічого хорошого не желає. Чекайте, він же щойно казав прямо протилежне. Якщо Сполучені Штати Америки захищають наші інтереси, то як тоді Сполучені Штати Америки можуть бути проти нас? Їм потрібне государство, щоб поставити туди свою базу. Так ніби це щось погане. Ну, для України це, звісно ж, буде тільки добре. І я за те, щоб американські бази були на нашій території, а для Російської Федерації вже ж це погано, тому що тоді буде складніше вести війну проти України. Якщо в Україні є люди, то вони повинні протистояти цьому. В Україні є люди, безперечно, і вони протистоять російській агресії. А якщо немає в Україні, то Росія повинна приймати міри. І от я, якщо був би місце президента, я давно забрав би Україну. Правил би туди війська, навел би порядок. Бачите, дуже миролюбиві російські окупанти знову нікому не погрожують. Наразі ми угрожаємо комусь. Но Росія, напомню, ніколи, ні разу, нігде, ні публічно, ні в закритому режимі, ніколи не угрожала українському народу. А далі Кадиров заявив те, від чого офігів би навіть Зеленський. Я живу, я служу своєму народу, я раб Всевишнього, я слуга народу. Ну це вже зовсім приділ. Дуже дивно це якось звучить, тому що він каже, що він слуга народу, але при цьому служить Путіну. Якщо навіть весь світ буде проти, я буду з президентом, я буду з Владимир Владимировичем Путіним. Може, Путін це і є його народ, тому що народ чеченський він зрадив, коли пішов на співпрацю із російськими окупантами, хоча спочатку начебто проти них воював, а потім просто продав незалежність
гідність та свободу свого народу Путіну. Я слуга народу. Я раб Всевишнього, слуга народу і піхотинець Путіна. Він би перш ніж збиратись захоплювати Україну, звільняти її, як він каже, спробував би звільнити Чечню, Ічкерію від російської окупації. Проте не лише Кадиров відзначився черговими заявами про Україну, та не тільки. І ще відомий вам Жириновський вирішив заперечувати існування географії. Для цього треба покончити з угрозою з Запада. А для этого Запада не должно быть. Головне дідові не показувати глобус, а то у нього іще серце може стати. Як він тоді НАТО розпустить? Отойти від наших границь, розпустити воєнні блоки типу НАТО. Він навіть вирішив посягнути на святе. Хоче заборонити нам із вами займатися русофобією. Але ж вона досі недостатня. І так далі. Прекратіть русофобію. Отмініть всі санкції. А навіщо скасовувати санкції проти Росії? Путін же і його пропагандисти розповідають, що санкції ніяк не шкодять Росії, взагалі погано на неї не впливають, то тоді на що скасовувати? Далі Жириновський, як завжди, вдався до непогроз у бік України. А заставить може тільки силою, тобто воєнними методами. Не ми кому-то угрожаємо. Російська Федерація ніколи не нападала на Україну і не захоплювала наші території. Це навпаки. Поганий Захід та Україна хочуть захопити Росію. З другої сторони, а для чого вони стоять у наших границях? Щоб напасти на нас? Разве це не так? Список тих країн, які хочуть напасти на Російську Федерацію, просто таки величезний. Хоча, я гадаю, дід просто атлас дивився, і які країни побачив, ті й перелічує. Британія, там, США, може бути, і Германія. Ну, всі натовські країни. Поляки угрожають, там, румини. І українці там, скільки там уже. І знову ж таки, Жириновський каже, що немає ніякої війни Російської Федерації проти України, і тут же скаржиться, що Зеленський особисто вбиває росіян. У нас і сьогодні немає ніякої війни з Україною. А Зеленський розстрілює наших громадян кожен день. Добре, що він хоча б про плани нашої авіації не в курсі. Літаки літять, будемо всіх бомбити. Чим більше оці окупанти погрожують Україні та українцям, тим смішніше їх стає слухати. Реально, це вже просто поза межами навіть маразму. І насправді вони можуть нас захопити, хіба що у своїх хворих фантазіях. Тому що у нас є сильна армія, сильне військо, і ви, друзі, зберігайте спокій та допомагайте нашій армії, тому що саме вона здатна і захистить нас від оцих от прекрасних представників руского міра.